У мене питання буде наступне. От останні кілька місяців РНБО приймає ті рішення, якими, в принципі, мали би займатися правоохоронні органи. Там антикорупційна вертикаль, СБУ, поліція, ну і так далі, інші, так? Скажіть, будь ласка, чому саме ці органи не займаються цими справами, а ви проводите ці рішення через РНБО? Чи це такий швидший і легший шлях замість того, аби реформувати правоохоронні органи? Можливо, чи є якісь інші у вас причини? Ну і якщо вже ми говоримо про там правосуддя, на тему правосуддя, то поясніть, будь ласка, чим такий цінний Олег Татаров для Офісу Президента і особисто для вас? Якщо це людина, яка говорить, що НАБУ – це не українська історія, і це людина, яка була там у МВС за часів Захарченка, і інші речі там про Революцію Гідності, він говорить, чим він такий цінний для Офісу Президента і особисто для вас? Дякую. Дякую вам за запитання. Все ж таки, я хотів би, щоб ми прорадників замів голови Офісу ставили питання до голови Офісу. Мені здається, це важливо. Ви знаєте, що до часів, наприклад, пана Захарченка, ну, я думаю, що там працювало 1030 тоді людей, може навіть більше, я чесно кажучи, не знаю. Це щодо цінності мені складно оцінювати. Все ж таки це оцінкою повинен займатися Андрій Єрмак. Я знаю, що він вважає, і я так вважаю, що він професійна людина, а все інше мені складно зараз відреагувати на ті слова, що Татаров десь говорив, чи що він вважає. Я не зовсім інформован. Ну, я маю на увазі, я щось чув, це на рівні чутки, а на рівні доказів я цієї інформації не маю. Я ставив йому питання. У нас, в принципі, якщо людина вважає, що Янукович Віктор Федорович, це був державний переворот, скажімо так, у нас такі люди не працюють. Тому я від нього такі принципіальні речі ніколи не чув. Щодо НАБУ, я не знаю, в якому контексті він це говорив. Давайте я скажу від себе. НАБУ – український орган. А вже ж, питання просто, воно співпадає. Дещо співпадає з вашим першим питанням, чому РНБО, чому не правоохоронні органи. Ми чули НАБУ і розуміли, що треба дуже швидко завантажити роботу антикорсуду. І ми всі бажали, думали, і я ще в це дуже вірю, що будуть вироки. Саме вироки від роботи НАБУ. Є тільки один суд, який дає ці вироки. Це саме вироки антикорупційного суду. І для нас дуже важливо, щоб вони були чіткі, жорсткі, ці вироки. Я їх не бачу. Але я вірю, ще раз скажу, я вважаю, що це важлива інституція. Я не знаю там людей, я не знаю суддів, я не знаю жодного прізвища. Я вам чесно це говорю. Але я знаю, що це важлива інституція і роблю все, щоб на них не було впливу. І ми дуже чекаємо, коли буде серйозно працювати вся судова система, вся судова галузь, включаючи антикорупційний суд. Тому що ми дуже хочемо, щоб за 3 копійки не відпускав той чи інший суд людей, хабарників. Ось що ми хочемо. Мені здається, це важливо. І це стосується, що стосується інших правоохоронних органів. У нас є багато питань, я вам сказав, до Служби безпеки України. Я впевнений, що там на тому чи іншому рівні залишились ще люди того часу. Але ті серйозні такі, знаєте, серйозні удари, які нанесла Служба безпеки України, захищаючи безпеку України, яке зараз відбувається,
що вони зараз робили з боротьбою з тероризмом, як ззовні, так і внутрі країни. І те, що вони готують дуже часто засідання РНБУ, готують матеріал до впровадження санкцій, говорить про те, що воля у голови Служби безпеки України сильна, воля навести порядок. Подивимось, як він справиться з цим. Стосовно власне реформи правоохоронних органів, ви не відповіли. Служба безпеки України, перше читання реформи про службу, і це наш один з маяків в роботі з нашими міжнародними партнерами, і для нас це важливо, і для Міжнародного валютного фонду це дуже важливо. Перше голосування цього органу, цієї реформи вже відбулось в Верховній Раді України. Ми чекаємо на друге читання цього закону, і Служба безпеки більше ніколи не буде займатися економікою. Реформа. Далі. БЕБ. Да? Новий орган, який буде займатися саме економікою. Ми також ще один структурний маяк з нашими партнерами, з домовленостями. І ще раз говорю, це важливо не тільки для партнерів. Перш за все, всі ці реформи для України. Ми зробили цей орган, проголосували. Це ще одна реформа. Зараз, мені здається, скоро з'явиться комісія, яка повинна запустити конкурс і обрати керівника цього дуже важливого органу. А стосовно Татарова, то... Я вам відповів. Так, я тільки уточню, що він на брифінгах під час Революції Гідності від імені МВС говорив, що ті люди, які приймають участь в Революції Гідності, це злочинці, а міліція, значить, наводить порядок. Дякую вам.